У Миколаєві 7 жовтня родичі та друзі військовослужбовців 123-ї бригади територіальної оборони вийшли на акцію протесту. Частина бійців бригади раніше самовільно залишили військову частину на Донбасі. Учасники акції вимагають або вивести військових з Донбасу, або забезпечити їх необхідним озброєнням. З плакатами та прапорами учасники акції пройшлися вулицею Соборною. Надайте хлопцям зброю! Наших чоловіків, братів, побратимів, да, посестер відправили в дуже гарячу точку. Без важкого озброєння, немає бронетехніки, немає. Хлопці кажуть, ми не відмовляємось виконувати бойове завдання. Дайте нам техніку, дайте чим нам воювати. Ми ж не можемо там на автобусі чи на пікапі заскочити в угледар. Автомати і бронежилет – це не забезпечення. Ми з дівчатами згрупувалися, зробили групу в Телеграмі. І зрозуміли, що наших хлопців потрібно рятувати, тому що в хлопців немає нормального укомплектування. Вони не знали, куди їхали. Їм довели бойове розпорядження, коли їх привезли туди. І вони всі пішли, відмовилися, тому що там просто пекло. Чоловік там і хлопці його там знаходяться, там 30 чи 40 чоловік залишилось. І зараз 10 чоловік відправили в 255-ту бригаду. Інші хлопці порозкидали по різним теж місцям. Кого на Миколаївський напрямок, на Херсонський. Про те, що частина бійців вже повернулися на службу, підтвердив пресофіцер 123-ї бригади Руслан Голосний. Він також нагадав, що за самовільне залишення частини передбачена кримінальна відповідальність. Частина хлопців, хто пішов в СЗЧ, наразі повертаються до строю, оскільки їх рішення було спонтанним і на емоціях. На гарячу лінію бригади телефонували декілька військових і їхніх дружин. Запитували, як правильно повернутися до частини. Адже ми прослужили разом 2,5 роки, і всі розуміють, що кращого військового колективу вони не знайдуть. Документи подаються до ДБР на 4-й день. Але це не означає, що шлях до подальшого проходження служби закритий. Чим раніше військовий повертається до строю, тим простіше процедура повернення. До акції долучилися 50 людей. Порушень не зафіксовано, повідомила інспекторка сектору превентивної комунікації відділу превенції Миколаївського районного управління поліції Алла Жугда. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв.